Це програма «Сьомий поверх», яку сьогодні сміливо можна назвати спортивною, адже сьогодні у нас в студії гості, які сильні не тільки духом, але й тілом. У нас в павільйоні нові гості. Це голова Івано-Франківського обласного і міського осередків Всеукраїнської асоціації спортсменів Тейквондо ITF, володарі чорних поясів 4-го дану Андрій та Сергій Данищуки, а також їхні вихованці, чемпіонка України з тейквондо Софія Кліщ та багаторазовий призер всеукраїнських та міжнародних змагань Олексій Пасічняк. Доброго дня. Ти сказав нові гості, але старі друзі. Тому що вже вони у нас, звичайно, в павільйоні вже не вперше. Всі знають, ну, навіть ми представили, а гості, люди думають, так, ми вже їх бачили, але щось новеньке вони 100% нам принесли сьогодні. Я так бачу, кубки 100%. Ну, ми про кубки поговоримо дещо пізніше. Пане Андрію, пане Сергію, ну, от трапився цей карантин, так? Ну, звичайно, зали перестали працювати, все загальмувало. Ви в цьому проміжку якісь тренування проводили з дітьми онлайн, не онлайн, якось, можливо, десь наодинці зустрічались? Тому що ми розуміємо, що для професійного спортсмена кожен день втрати тренувань, ну, то це ж втрата професійності. А рано чи пізно прийдуть змагання, і треба бути, як кажуть, готовим на 100%. Отже, як ви в цьому карантині діяли? Ви знаєте, дуже непросто, тому що ситуація, яка виникла, вона застала всіх, особливо вона зачепила спорт. Так як, напевно, ну не знаю, всі сфери постраждали, але спорт – це є та річ, яка дозволяє людям себе розвивати і почувати себе в хорошій формі. От, завжди. А особливо спортсменам. І, звичайно, було важко. Ми налагодили такі онлайн-тренування, тому що, звичайно, без цього зараз ніяк. Я думаю, багато людей, які навіть ніколи онлайн-тренування не проводили, вони так само почали це робити. Тому що зараз вже без цього ніяк. Ну і так само ми почали. Пане Андрій, але ви знаєте, у вас же ж підопічні – це ж діти. А вони в онлайн-системі вивчали і загальноосвітні предмети. Отже, вони продовжують цілих днів були прив'язані до комп'ютерів. Так, Олексію? Так було чи не так? Так. Це було складно для тебе? Це ж теж для тебе вперше в житті таке. Так, для мене це було складно, але я намагався вчитися добре. Тобто вам ще й ставили оцінки? Так. Так. Нам вчителі давали тести, і ми їх робили, і вони викладали оцінки. Угу. Ну, мене цікавить зараз, як проходили тренування, як помилки твої виправляв тренер. Він бачив їх, не бачив в екрані. Це можливо було якось коригувати? Ну, нам кидали відео вправи. Ми мали їх повторити і кидали тренерам відео, і вони виправляли. А хто знімав тебе вдома? Так. Хто тебе знімав? Мама. Мама знімала. Тут треба було зі всіх ракурсів, напевно, тебе знімати, чи тільки з одного якогось. Ти знаєш, якщо б мені щось не вдавалося, і я не хотів би слухати свого тренера, я, напевно, би казав, от інтернет поганий, і вимикався. Ну, але, напевно, саме тому я тут, а це чемпіон ну, України. Ну, так, тому що Олексій, він же ж не робить це для галочки, для когось. Він це робить для себе, щоб потім впевнено виходити, так, на майданчик і перемагати. Ну, наразі, якщо ми вже заговорили з тобою про перемогу, от оці вимпела, от який твій? Можеш стати і показати? Ну, оце є мій перший кубок, а це я перший раз пішов на воїн року. Ага. Коли ти пам'ятаєш, коли тобі його вручали, як ти себе почував? Ти, напевно, хвилювався більше, ніж зараз? Ну, я хвилювався. Хвилювався, так? Так. Ну, але все ж таки, коли ти приносиш перемогу не тільки собі, але й своїм тренерам, то уявляєш, скільки задоволення ти отримав, напевно, від цього, так? Так. Ну, велике спасибі тобі. Сідай, будь ласка. Ми зараз ще з паном Сергієм. Пане Сергію, скільки взагалі у вас зараз учнів? Скільки ви тренуєте? Ну, якщо брати тільки у мене, то 120-130 чоловік. І це кожного разу, коли ви давали їм певні завдання на онлайн, так, систему, ви потім же ж кожного повинні були перевірити, ну, зокрема, чи яким чином ви працювали? Є такі діти, в яких там, наприклад, не було мережі, не було інтернету, тому що я треную не тільки в місті, а й в області, наприклад. Ну, не всі могли ці завдання бачити, всіх виконувати. Ну, так, в загальному, ну, приходилось переглядати, тому що багато дітей скидували своє там відеозавдання, як вони виконували. Ну, була якась розвага на карантині. А в які райони, дітки, з яких районів у вас ще навчаються? Ну, я треную в Ямницькому ліцеї, крім міста Івано-Франківська, угу. І у нас вже йде об'єднана територіальна громада наша, це село Підлужжя. Я буквально в тому році тільки розпочав там в листопаді тренувати, ну,
скажімо так, до березня ми позаймались, готувалися до атестації. Ну, і тут карантин, така... карантин застав нас так зненацька. Тому... Але все рівно дітки там виконували завдання, ну як могли, там батьки знімали. Так що... Ну наразі зараз вже карантин трошечки ослаб, так? Так. Уже дозволяють тренування провадити, то ви вже їх поновили, так? Ми поновили тільки з 15 років поки що. Ага, згідно ви взяли правил. Старших. Так, угу. Так. Тому зараз поки така ситуація, і атестація у нас буде проходити на кольорові пояси. І ми також її розділяємо на два етапи. Зараз будуть проходити ті, хто зараз займається, вже можуть, а далі діти будуть проходити в другий етап, коли вже дозволять. Всім. Андрій, вже є чіткі дати, коли це заплановано буде? Перший етап на 13 червня, а другий на 27. Ага, якщо вже... все буде залежати від ситуації, тобто це вже не від нас. Ну, я думаю, все-таки відбудеться, бо вже це ось-ось вже повинно бути. Хоча наші партнери з різних країн також то проводили атестації онлайн. Тобто вони вже це поставили як зазвичне. Ну, ми до цього це ставимося серйозно, тому що це іспит на пояс, це серйозна річ. Тому ми не можемо таке проводити онлайн, це тільки вживу. Софійка буде в цьому брати участь? Ну, я буду здавати атестацію, але на другому етапі, так як для дітей, бо зараз дозволено тільки для підлітків займатися. Угу. Ну, і буду вивчила вже туль. Скидаю відео, тренер перевіряє, виправляє, каже, де помилка, де треба себе підправити і так далі. Ти знаєш, я зазирнула у Вікіпедії подивитися, ну що ж це за такий вид спорту, то, що мене налякало. Там дуже багато термінологій, таких складних, які треба запам'ятовувати ж не тільки самі рухи і там ці пози, а ще й назву. Але ти бачиш, вона сказала, я вивчила туй, а ми так проковтнули, ніби ми зрозуміли, про що йде мова. Про що мова йде. Це дійсно дуже складний вид спорту. Як тобі вдається? Він тобі легко взагалі дається? Він мені вдається легко, але це не означає, що я не маю тренуватись. Я маю тренуватись в будь-якому випадку. Навіть на карантині. Я вдома, в нас є така велика кімната, де я можу собі довільно робити тулі, побігати трошки, повіджиматися, повчити термінологію. Ну, термінологія, вона потрібна... Для того, в подальшому житті, якщо ми почнемо тренувати, ми мусимо це знати, аби запитувати. Ну, я бачу, ти так серйозно до цього відносишся, що це буде в твоєму житті і на майбутнє. Ти хочеш бути професіоналкою. Скажи чесно, а хто дисциплінованіший, хлопці чи дівчата в цьому виді спорту? Ну, як сказати? Правду скажи. Ну, як сказати, кожен по-своєму. Деколи трохи хлопці, деколи трохи дівчата. Дуже дипломатично викрутилася. Це у вас там теж називається це спаринги? Ви переважно дівчатка з дівчатками. Чи у вас є і мішані пари? На змаганнях мусить бути тільки з дівчатками. А на тренуваннях, коли ну, не приходить дівчинка, а є хлопчик, то ставлять нас так. Але має бути... Найпотужніші змагання, в яких ти взяла участь? Це було в Дніпрі в 2019 році, коли я стала чемпіонкою України і заробила таку медаль. Хто твоїми суперниками були? В Тулі в мене була одна дівчинка з Дніпра, з зеленого поясу. Ми з нею одразу вийшли в фінал і робили вонг'йо. І вона вонг'йо забула, як це їй там хтось з суддів був підсказав. Але вонг'йо вона так собі зробила і мені дали були перемогу. Ти можеш це слово повторити? Вонг'йо. А це якийсь, можна показати ото це, про що ти зараз сказала? Чи це тільки, покажи нам, будь ласка. Вони зараз продемонструють удвох, вони підготували такий цілий номер, а ми трошки прокоментуємо. Так, будь ласка. Олексій, сміливіше. Ух ти. Починається з розминки зразу починаєш. Так, що це? Ну, вони зараз розминаються і будуть показувати, що це вонг'йо. Ти не хочеш? Не хочеш так? Я, ну, ми знаємо, що поганому танцору мішає, тому штани вузькі просто. Так. Завжди не потрапляє на ефір. Зараз вони продемонструють вам формальну вправу одну туль на досить вже високий пояс. Ці вправи є дуже важливі для дихання, для дихальної системи. Дуже багато дітей виздоровлюють, займаючись тайквондо.
в них пропадає такі хвороби, там, як кашель, хронічні якісь захворювання. Тому це є дуже така хороша, оздоровча система, якщо так можна сказати. Туль – це є набір блоків і ударів, які виконуються в певній послідовності. І відповідно до поясу, чим вищий пояс, тим складніша вправа і більше рухів. Більше рухів. Тобто це як своєрідна атестація на пояс? Це для атестації на пояс. Наступне, що у них продемонструє, це буде трьохкроковий спаринг. Це також використовується для атестації, коли спортсмени виконується набір ударів, набір блоків і контратаки. Наступне це буде вільний спаринг. Ще після одного права. Чого в мене мурашки пробігли по шкірі, коли там 2 см від голови пролетіло нога? Також тайкондо дуже важливо удар вміти зупинити в певний момент, тому що це зафіксувати, щоб не попасти в ціль. Щоб потім не казати, що тайкондо не шкодить здоров'ю, так? Так. А зараз вони демонструють вільний спаринг. В вільному спарингу вже можливі удари, можливі попадання, це контактне, тому... Давайте так, це безпечно зараз буде? Це буде безпечно. В прямому ефірі це буде ніяких безпечно. Проблем. Олексій, не забувай, що перед тобою дама, ну... Хома! Черед, чини. І останнє – це самооборона, яку також на атестації виконують спортсмени, для того, щоб захиститися від різних способів захватів, і вони використовують різні контратаки. Черед, кюне. Та не переживай, я думаю, що в них 100% резерв не забирати. Знаєте, за що ви захвилювалися? Олексій, вибач, але я захвилювалася за техніку нашу. У тебе там датчик від мікрофону. Я думаю, боже, розіб'єш, режисер мене ж потім об'є після ефіру. Не переживай, у нас є якому захистити тебе від режисера, тому все нормально. Ну, ми так розуміємо, що в цьому виді спорті найголовніше – це міцні, дуже сильні ноги, так? Якщо у боксі це руки, то у вашому виді спорту це все-таки тримати рівновагу і ще робити такий потужний удар, який може просто збити. І зупиняти його вміти. Ну, це фіксувати, так. Ну, наскільки мені відомо, що це ж не просто тільки голий вид спорту, це ще якась дуже така потужна філософія, так? Що воно дає для життя? Крім тих, от ми щойно, пане Андрію, ви сказали про те, що ці вправи, які вони робили, дуже гарно розробляються легені, так? Зміцнюються, відповідно, вже люди, які мають схильність до захворювань легеневих, можуть займатися такими дихальними вправами, так? Крім цього, що ще воно дає? Ну, в тайквондо, так як само в будь-якій релігії, як у нас в християнстві, є свої певні кодекси. Якщо у нас є в християнстві там 10 заповідей, то в тайквондо є 5 заповідей, які вчать бути добрими, чесними, ну, там, цих 5 заповідей – це наполегливість, совість, самоволодіння, непохитність духу. Тобто, ну, ми вчимо дітей в першу чергу бути людьми. Яким би ти сильним спортсменом не був, не треба свою силу показувати там, на вулиці, на слабших, там, на дівчатах. Чи як буває там багато насильства в сім'ї, там чоловік сильніший або ще щось. Ну, вчить бути добрим, вчить бути людяним. А скажіть, будь ласка, якби ви, не дай Бог, ну, звичайно, дізналися, що хтось з ваших учнів би це, скажімо так, застосував на вулиці, але ну, не як самозахист, а десь напад, тобто були конфлікти якісь. Як би ви відреагували на це? Колись такі випадки були, і, на жаль, з цими спортсменами ми прощалися.
Ну, все серйозно, я так. Ну, ці ж діти, вони дійсно не формуються вами, тому що вони дуже великий проміжок часу перебувають в залах. Навіть, бачите, навіть під час карантину вони теж були з вами разом. І тому, звичайно, від вас особисто дуже багато залежить. Тому ми щиро дякуємо за те, що ви до нас сьогодні прийшли. Дякуємо за те, що привели своїх вихованців. Олексій, ми тебе вже дуже добре знаємо. Ми бажаємо тобі успіхів великих. Повертатися до нас з новим кольором поясу. Савічка, ми тобі теж бажаємо, розуміючи про те, що незабаром у тебе будуть певні випробування, так, щоб ти там перемагала, щоб достойно там виступила і з кожним роком приходила до нас з новими нагородами. Велике вам спасибі за все. Ну і найголовніше, літо йде, набирайтеся сил, здоров'я, ростіть. Напевно, через пару місяців ви прийдете до своїх тренерів вже такі високі, змужнілі, що вони вас і не впізнають. Пане Андрію, велике вам спасибі, що ви тримаєте з нами такий тісний контакт, ніколи не відмовляєте завжди приходити і завжди ділитися своїми доробками і своїми здобутками. Велике вам спасибі. Дуже дякую, дуже дякую. Ну, а з вами, шановні глядачі, ми не прощаємось. За кілька хвилин, через паузу, може музичну паузу, ми зустрінемося в нашому павільйоні.